Ще одне прощання альтернативної енергії та питання субсидій. Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні журналісти М-студіо підведуть підсумки першого травневого тижня. Тож у випуску дивіться про таке. Розраховуйтесь вчасно. Питання субсидій. Ремонт дороги. Довгоочікуване оновлення. Десятирічна співпраця Чехії та Закарпатці. Питання оздоровлення. Закрити чи ні? Карати за сміття. Штрафи та повчання. Унікальний гейзер. Закарпаття дивовижне. Також у випуску про те, як закарпатці вчаться заощаджувати на енергії, хто отримує більшу пенсію, що побудують у Мукачівській ратуші, як із насіння росте молодий ліс, та чим закінчились вибори до об'єднаних громад, про це вже за мить. На цьому тижні Закарпаття знову попрощалося із загиблим в АТО бійцем. В останню путь у Виноградові провели загиблого Віктора Афанасьєва. Вже 3 роки був під зайцем, його там убили. Як справді, як герой. Справді, як герой. Сепаратист прийшов, одну пулю у нього, а напарник його 4 пулі і той самий теж загинув. Дуже хороший хлопець, життєрадісний, він так любив життя. Через 3 місяці йому мало бути 25 років. Віктор Афанасьєв пішов боронити східні кордони країни за контрактом у 2014 році. За місяць термін контракту спливав. Віддали шану подвигу героя і військові, які знали юнака. Дуже спокійний був, врівновішений, нормальний людина. Там обстріли постійно, снайпери працюють. Они практически не уходят. Нормальный хлопец. Пішов туди добровольцем, так і я в 2014 році. Считайте, пройшов 3 роки. Ада того, що я пройшов теж. Тепер прийшли в останній путь провести свого брата. Антитерористична операція, що я можу сказати? Війна не назвеш то війною, бо ніхто не признає. Війна настояща. Проходив службу в 25-й бригаді. Загинув при виконанні службових обов'язків, як герой, героїчно. Загинув воїн минулої п'ятниці. І до інших тем. На Перечинщині та Іршавщині минулої неділі обирали голів та депутатів об'єднаних територіальних громад. В Перечині за головну посаду голови ОТГ боролись 4 кандидати, за депутатське крісло 262 кандидати від 13 політичних партій. В результаті голосування головою Перечинської об'єднаної територіальної громади став чинний міський голова Іван Погоріляк. За депутатський корпус голоси розділилися наступним чином. У Перечині відродження набрало 28,44% голосів, єдиний центр – 13,68%, опозиційний блок – 11,62%, блок Петра Порошенка – майже 11%, справедливість – 8,8%. А жителі Іршави, сіл Лоза і Субатино так само обирали голову об'єднаної громади із 7 кандидатів. Згідно з протоколами, що отримала міська виборча комісія, очолюватиме територіальну громаду діючий голова міста Іршави Степан Бобик. За нього проголосували 2686 виборців, що відповідає більше як 62,5%. Загалом 6 партій подолали 5-відсотковий бар'єр і пройшли до об'єднаної Іршавської територіальної громади. Від єдиного центру 9 депутатів, по 4 – від ВО «Батьківщина», «Наш край» та «Відродження». Єдність у депутатському корпусі представлятимуть 3 депутати, а «Самопоміч» – 2. Члени виборчих комісій і в Іршаві, і у Перечині наголосили, суттєвих порушень не фіксували. Вже з травня на українців чекають нововведення та зміна правил надання субсидій. Якщо у споживачів є борги, за попередні 2 місяці субсидію можуть забрати. Подробиці з'ясовувала Мар'яна Мартин, вона і розповість більше. Не заплатив за послуги ЖКХ, не отримав субсидії. Таке нововведення вже з 1 травня вступило в дію в Україні. А не призначатимуть житлову субсидію при наявності у споживача 2-місячної заборгованості з оплати житлово-комунальних послуг.
На призначення субсидій заборгованість для нас не має значення. Ми призначаємо, але якщо протягом отримання субсидій у вас виникла заборгованість, або ви не сплачуєте обов'язкову частку платежу, яка визначена у повідомленні, то така субсидія припиняється, або, наприклад, якщо у вас закінчився опалювальний сезон і ви маєте на кінець опалювального сезону 2 місяці несплати, заборгованість, то також на наступний термін не призначається. Однак при цьому заборгованість, яка була раніше, враховуватися не буде. Рахуватимуть тільки 2 місяці після укладення субсидії. Лише якщо, якщо на момент закінчення опалювального сезону протягом 2 місяців у вас є заборгованість. Структурний підрозділ із питань соціального захисту населення інформуватиме боржників. При цьому, якщо протягом 2 місяців із дати інформування громадянин документально підтвердив сплату заборгованості або уклав договір про її реструктуризацію, субсидія призначається із дати закінчення дії попередньої субсидії. В іншому випадку – із місяця, в якому громадянин документально підтвердив сплату заборгованості або укладення договору. Власне, жителі області від такої перспективи не радіють. Неправильно. Неправильно, бо в людини при теперішньому світі немає коштів вчасно заплатити комунальні. Яке може бути правильне рішення, коли зараз подивіться просто по цінах, які вони виходять. Та, тих грошей, що зараз дають чи субсидії, чи навіть заробітна плата, то якраз на комунальні послуги. А що далі робити? Комунальні уплатити, а як жити, якщо людина живе сама, одиноко? Що їй робити? Є така ситуація, в лікарні людина чи витратила всі гроші, немає, потім якось, я думаю, що люди сумлінно платять всі. Заборгованість враховуватимуть у цілому. Це і за воду, і за електрику. Однак найбільш жителів турбує плата за послуги ЖРЕРів. Мешканці скаржаться, адже фактично не бачать роботу цих установ. Ні, абсолютно, не тільки гроші беруть, ніяк не споїш. Самі ми і... Стіни красили, ремонт самі робимо, самі все посадили, сад, цвіти, все самі робили. К ним не звертаєш ніяк. Ну, так що у них такі закони, не права, не власть. Пан Йосип розповідає історію з досвіду. Каже, якось потрібно йому було довідку про склад сім'ї, але не тут-то було. У ЖРЕРі заявили, у вас заборгованість 3 місяці, довідку не дамо. ЖЕК, будемо казати, номер 1, там той під замок, що був, там маєте борг. 3 тижні ми не даємо довідку. Було таке. І такі ситуації не поодинокі. В Ужгороді фактично ЖРЕРів більше немає, є ОСББ, а колишні ЖЕКи перейшли у приватні установи. Та яке би не було, не видавати довідку за наявності заборгованості не мають права. Принаймні про це запевняють юристи. Якщо відповідно керівництво ЖРЕРів ОСББ встановлює позицію отримання будь-якої довідки за умови погашення заборгованості за утримання будинку території, то це є незаконним. Ні представники ОСББ, ЖРЕРів чи інших кооперативних підприємств не мають право шантажувати жителів при отриманні ними тих чи інших довідок. А у разі такої ситуації юристи рекомендують. При отриманні такої відповіді я би рекомендував їм подавати письмово інформаційний запит про те, що необхідно їм отримати таку-то відповідну довідку. Якщо не буде надано відповідно словом законом термін, час оскаржувати чи до відповіду до прокуратури, чи до уповноваженого Верховної Ради з прав людини, оскільки саме його функція – контроль за зверненням відповідно громадян. Крім того, хочу повідомити, що такі справи вже в мене буде. Вони до суду не доходили. При поданні такого інформаційного запиту, значить, відповідно голови ОСББ чи відповідно ЖРЕРів, значить, під вже в процесі, коли справа була в оскаржуваному адміністративному порядку, вже видавали відповідні такі довідки. Але що стосується субсидії, то тут заборгованості варто таки уникати, адже це рішення затверджено урядом. Варто додати, на сьогодні в області 156 тисяч жителів, що користуються субсидіями. Та чи вплине нова система на вчасну сплату за комунальні послуги, дізнаємося уже через 2 місяці. Є зміни з травня і у системах пенсійного нарахування. Наразі на Закарпатті є 270 тисяч – цивільних пенсіонерів. Унаслідок підняття прожиткового мінімуму здійснили перерахунок 92%. Ще понад 10 тисяч громадян змінені пенсії і отримали військові пенсіонери. Звертатись до пенсійного фонду їм не потрібно, кожному перерахунок здійснюється автоматично. Але підвищать пенсії лише тим, хто має відповідний страховий стаж. Людина має право на сьогоднішній день, якщо вона вийшла достроково на пенсію, допрацювати, але на період роботи ми пенсію призупиняємо, не виплачуємо людину, вона працює цей стаж, який їй недостатньо для повного призначення пенсії,
Коли вона набуває його повністю, ми її перераховуємо вже на рівні прожиткового 1312 гривень. На сьогодні найбільше фіксована пенсія складає 10 740 гривень, яка у зв'язку із підвищенням мінімалки так само не змінюється. Але пенсіонери, ті, хто до цього обмеження отримував більшу суму, наразі будуть сплачувати більший податок та військовий збір у вигляді 18%, а не 15%. Обмеження стосуватимуться і працюючих пенсіонерів. Тільки йде обмеження у виплаті самої пенсії. Якщо пенсіонер призупиняє і йде працювати, значить ми йому повертаємо, то його розмір, якщо він мав 3 тисячі гривень, буде його 3 отримувати. Якщо він мав 5 тисяч, буде 5 отримувати. Якщо на сьогоднішній день працює, він буде мати на 15% менше. Від податків звільняються три категорії пенсіонерів – це учасники бойових дій Другої світової війни, інваліди війни та члени сімей загиблих військовослужбовців. Загалом після змін мінімальна пенсія складе 1312 гривень при повному страховому стажі. Перерахунок, нагадаю, здійснюватимуть автоматично. І до інших тем. У Рахові капітально ремонтують дорогу, яку місцеві жителі та гості району вже давно нарікали. 2 кілометри 700 метрів нового асфальту вже проклали у межах міста та села Вільховатий. Товщина нового асфальту тут відповідає вимогам, на цьому наголошують і підрядники. Так розпочався ремонт дороги ділянки Мукачів-Рогатин. Ми старий шар перемелюємо. Це називається якраз холодний ресайклінг. Тому заключається, що не вивозимо, а перемішуємо з новим матеріалом старий матеріал і з додаванням емульсії і цемент. Фірма-підрядник ремонтує дорогу за технологією холодний ресайклінг. Знімають старе покриття, рівняють і ґрунтове. Ставлять на основу два шари асфальту. Все залежить від фінансування. А вартість у тендері у нас тверда договірна ціна. Вартість там 7 мільйонів виходить. Вартість 1 кілометра нового покриття – близько 7 мільйонів гривень. Всього на ремонт 209 кілометрів дороги передбачили, згідно з проєктом, 1 600 000 000 гривень. Тож усю дорогу державного значення Мукачево-Рогатин до 2018 року планують відремонтувати повністю. Дорожники перекладуть дорожнє полотно, відремонтують мости, автобусні зупинки, облаштують підпірні стінки в горах, освітлення, мережі зв'язку, тротуари, встановлять дорожні знаки і нанесуть розмітку. Нагадаю, відповідні депутатські запити щодо необхідності виділення коштів на ремонт дороги неодноразово звертав і народний депутат України Василь Петьовка. У неодноразових запитах та зверненнях народного депутата на адресу урядовців у попередні роки йшлося про те, що автомобільні дороги нашого краю знаходяться у вкрай незадовільному стані. Ямкові ремонти окремих ділянок дорожнього полотна не забезпечують належного результату, що є серйозною причиною для зменшення інвестиційної привабливості, в тому числі Тячівського та Раківського районів. У зверненнях акцентував народний депутат і на необхідності ремонту автодороги державного значення Н-09 Мукачів-Рогатин, що проходить також і територією Тячівського та Рахівського районів. Протяжність цього автошляху території області складає 206 кілометрів і капітального ремонту потребує значно більший проміжок вказаної дороги. Тож, як бачимо, наразі ремонт ділянки Мукачів-Рогатин розпочали. Як він триватиме, ми відслідкуємо і обов'язково розкажемо. 10 років співпраці Чеського краю Височина із Закарпаттям. З такої нагоди, а також, аби обговорити подальші кроки у партнерстві та реалізацію проєктів, до нашого краю приїхала представницька делегація з Чехії. Про візит партнерів, результати 10-річної співпраці та подальші плани розповість Олександра Балух. Співпраця між нашою областю і Чеським краєм Височина триває вже 10 років. Коли Чехія вступила до Євросоюзу, останній виділив країні чималу фінансову підтримку. Тоді у керівництва Чеського краю виникла ідея допомогти біднішим державам. Пропонувались громади для співпраці від Африки до українського Львова. Та в результаті було надано перевагу Закарпаттю. То є бувша Підкарпатська Русь, ви розумієте. За Першої республіки одна із складових Першої Чехословацької республіки. І тому, що тут є. Так сказати, є корені, є слід чехів. Офіційне рішення було прийнято у 2007 році, а угода про співпрацю підписана буквально через рік. Було також створено благодійний фонд «Віза» під спільні українсько-чеські проекти. Директор цього фонду каже, є певні принципи відбору об'єктів. Об'єкти – це гірські райони, це райони, пов'язані з чеською історією, культурою. Реконструюються садики, школи, в основному це соціальна інфраструктура або інфраструктура, яка повертає нам чеську історію. Загалом за 10-річний період спільно здійснено понад 80 культурно-освітніх, гуманітарних та інвестиційних програм на суму понад 50 мільйонів гривень. Окрім цього, налагоджена співпраця із шкіл Закарпаття, із школами краю Височина і університетів. Співпрацюють між собою міста, співпрацюють між собою школи напряму. Що ж за нашу ціль було? Тобто дати поштовх, дати
іскру, а щоб люди працювали. Цьогоріч до складу делегації увійшли сенатор парламенту Чехії, гетьман краю Височина та члени благодійного фонду «Віза». Найперше гості відвідали ЗОШ 1-3 ступенів номер 1, побудовану під час Першої Чехословацької республіки. Там у рамках співпраці було проведено заміну вікон по всій будівлі і реконструйовано систему опалення, що дало змогу поліпшити умови навчання для 570 дітей. Працюємо над тим, у нас вже виготовлено проект, щоб розпочати ремонт покрівлі або даху. Думаємо, сьогодні мене гетьман запевнив, що теж буде докладно зусиль, щоб наша співпраця продовжувалася і ми працювали далі. Юні свалявці залюбки вивчають чеську мову, а вже згодом видиматимуть шанс за бажанням навчатися у вузах Чехії та здобувати європейську освіту. Діти демонстрували знання чеської, розповідали вірші та співали. Мені дуже подобається те, що почалося вивчати мова. Це важливо. Важливо, тому що воно практично допоможе нашим закарпатським дітям вибрати дорогу життя через вузи Чехії. У Соймах на Міжгірщині успішно реалізували проект з капітального ремонту корпусу номер 2 школи під НВК. Класи затишні, сучасні, педагоги і діти щасливі. Відтак делегація відправилася в одне з найбільших сіл на Закарпатті – Колочаву. Там вони оглянули проект співпраці, медичний заклад, спілкувалися з керівництвом місцевої школи, де офіційно викладають чеську мову в рамках навчального плану та поклали квіти до пам'ятника Івану Ольбрехту. Фельдшерсько-акушерський пункт у селі Колочава – один із перших проєктів, реалізованих у рамках співпраці. Сьогодні ми побачили, що ФАП функціонує, а працівники медзакладу дуже вдячні за таку допомогу. Потім гості відвідали музей під відкритим небом «Старе село», а там для поважної делегації провели екскурсію і відтворили один день із життя села періоду Чехословаччини. Загалом же чеським друзям на Закарпатті дуже подобається. Якби нам тут не подобалося, ми б 10 років не їздили сюди і не допомагали. Сенатор Чех, який на момент створення партнерства був гетьманом краю Височина, каже, намагатиметься робити усе, аби співпраця і надалі тривала. До сьогодні депутати знають все, що зробили, скільки грошей виділено, а тому й не бачать причин для припинення співпраці. На 2017 рік уже намічено реалізувати більше 10 спільних інвестиційних проєктів загальною кошторисною вартістю понад 10 мільйонів гривень. Відзначили урочистості з нагоди 10-річної співпраці і в обласному центрі. Подробиці святкування далі. 10 років тому Закарпаття та Чеська Височина стали краями-партнерами, які підтримують дружні відносини та обмінюються досвідом і досі. За цей час регіони змогли реалізувати близько 80 культурних та гуманітарних проєктів на понад 50 мільйонів гривень. Обидві сторони урочисто відзначають роки плідної співпраці та дякують за довіру у адміністративній будівлі на площі Народній. Сьогодні разом з вами маю честь відзначити 10-ту річницю співпраці краю Височина та Закарпаття. Хочу сказати, що між нами є два види партнерства. Перше – це дружба, а друге – це робота. І ми стараємось всіляко підтримувати цю співпрацю. Вона свідчить і про те, що у нас є декілька міст-побратимів. Я оптиміст і вірю, що наша спільна робота буде продовжуватись в найближчі 10-20 років. Окрім слів подяки, голова обласної ради вручив нагрудні знаки за розвиток Закарпаття нинішньому керівнику Височини Гіржі Беговнику. А також колишньому гетьману краю Височина та нинішньому сенатору парламенту Чехії Мілошу Вистрчілу. Хочу подякувати за відзнаку та додати, що вона є важливою для багатьох людей, які так само вклали чималі зусилля у це партнерство. Прислів'я каже, що найбільше отримуєш, коли щось віддаєш, але нічого не хочеш за це. Дякую Закарпаттю за те, що воно старане та за обмін досвідом з вами від імені всієї Височини. Голова обласної ради Михайло Рівіс зауважує, що за час партнерства найбільшим проєктом Закарпаття-Височина є культурні зв'язки. Окрім того, Закарпаття може похвалитися співпрацею також із Пардубіцьким краєм Чехії. А вже за тиждень-два, продовжує Михайло Рівіс, буде підписаний договір ще й із Устецьким. Вони зацікавлені в тому, щоб ми змогли надавати якісну професійно-технічну освіту нашим землякам. Проекти, які будуть стосуватися безпосередньо училищ, це буде або училище, ми обговорювали проект підготовки офіціантів, барменів, для того, щоб ми розвивали культуру обслуговування на території Закарпаття, оскільки це дуже зараз стає актуально у зв'язку з тим, що до нас починає приходити дуже багато туристів. Відзначили співпрацю концертом Закарпатського народного хору.
А на цьому тижні в обласному центрі увагу ЗМІ та громадськості привернула ситуація довкола психоневрологічного диспансерного відділення Ужгородської міської поліклініки. Через намагання міської влади реорганізувати заклад, його працівники разом із пацієнтами прийшли на засідання виконкому. Кажуть, подібного не допустять. Активна позиція медиків та громадськості змусила міську владу відступити. На черговому засіданні Ужгородського виконавчого комітету нема де яблуку впасти. Окрім чиновників, тут зібрались працівники, а також пацієнти психоневрологічно-диспансерного відділення Ужгородської міської поліклініки. З їх слів, установу хочуть ліквідувати. Та ще не розпочавши засідання, міський голова всіх заспокоює. Каже, ніхто нікого ліквідовувати не збирається, а тим більше звільняти. Навіть відповідний проект рішення щодо реорганізації медичного закладу, що вже виставлений на офіційному сайті міської ради, розпоряджається зняти. І ми тільки хочемо зробити краще, що і покращити медичне забезпечення всіх категорій без винятку пацієнтів. Тому зараз цей проект знятий з сайту, і питання це не звітлюється. Йдіть спокійно працюйте в поліклініку, вірений вам заклад. Добре? Тут є присутній начальник відділу Василь Васильович. Будь ласка, працюйте. Я, шановних, попрошу медиків, пацієнтів, звертайтеся по цьому адресу, де зараз знаходиться наш психоневрологічний диспансер. Та слова міського голови не дуже заспокоюють пацієнтів закладу, серед яких і є учасники бойових дій на сході України. Один з них виступив за збереження установи для бійців, які пережили наслідки війни. Учасники бойових дій, які безпосередньо приймали участь в бойових діях, які вернулися зі сходу, потребують психологічної допомоги, реабілітації. На даний момент в психологічному диспансері знаходиться на обліку 10 учасників бойових дій. Їм потрібна реабілітація. Також людям в нинішній час також вона потрібна. І ми виступаємо проти ліквідації і реорганізації. Згідно з проектом рішення, яке було оприлюднено на сайті міської ради, з метою уникнення дублювання функцій надання амбулаторної допомоги пацієнтам, які страждають на психічні розлади, та оптимізацію видатків з міського бюджету, психоневрологічний диспансер організовується у кабінети задання психіатричної та психотерапевтичної допомоги. Наслідками такої реорганізації, зі слів головного лікаря міської поліклініки, стане скорочення працівників, а пацієнти, яких сьогодні нараховується близько 3000, залишаються без своїх лікарів, що їх ведуть не один рік. В свій час, коли це його там збудували, цей психдиспансер, подумали про пацієнтів, про особливих пацієнтів. Сьогодні рішили не думати про пацієнтів, тому рішили закрити психдиспансер і передати невідомій структурі. Безпосередньо працівники згідно проекту рішення мали бути скорочені, тобто вони залишалися без роботи. А не говорячи про те, що пацієнтів вже нікому було б доглядати, і вони б залишилися, не доглянуть. 3000 пацієнтів, які мають захворювання психічного характеру, і 2500 пацієнтів, які не перебувають на обліку у психоневролога. Та на цьому резонанс довкола психоневрологічного диспансеру не затих. Це змусило чиновників міста разом з медиками на чолі з начальником обласного департаменту охорони здоров'я зустрітись з журналістами, аби розставити в цій справі всі крапки над «і». Першим взяв слово головний медик краю, який запевнив присутніх у тому, що департамент не знав про наміри міської влади реорганізувати заклад. Свою позицію Володимир Маркович висловив прямо. Це є компетенцією міста, і вони вправі, я думаю, що пан Олександр про це розкаже детальніше. Мова про реорганізацію або будь-які інші дії стосовно психоневрологічного диспансеру сьогодні відсутні. Про це слідом за головою повідомив під час прес-конференції його заступник Олександр Білак. Чиновник визнав деякі помилки стосовно цієї ситуації та запевнив присутніх. У майбутньому питання реорганізації закладів охорони здоров'я будуть виноситись на детальний фаховий розгляд та громадські обговорення. На даний момент даний проєкт рішення знятий навіть з сайту, не то що з розгляду, для детального вивчення фахівцями. Однією з підстав реорганізації психоневрологічного диспансеру, згідно з проєктом рішення, стало дублювання функцій Закарпатським обласним наркологічним диспансером. Однак його керівник таке твердження не підтримує. Каже, пацієнт вправі звернутися в той медичний заклад, який сам обере. Якщо людина проходить, наш пацієнт, проходить стаціонарне лікування у відділенні у нас, і він хоче продовжувати там здійснювати диспансерний нагляд, ми не можемо йому це заборонити. Таке рішення підтримує обласний психіатр, яка звертає увагу на функції двох абсолютно різних закладів. Психоневрологічний диспансер надає амбулаторне лікування. В наркологічному диспансері можна отримати його на стаціонарній основі. Тож і один, і другий заклади потрібні. Щодо диспансеру, це просто різні речі. Диспансерне відділення – це амбулаторна допомога. У всіх районах області амбулаторна допомога психіатрична надається на другому рівні. Це місто або район. Поліклініку, при лікарнях і так далі.
В результаті інцидент вичерпав себе, однак працівники закладу, яких також підтримують і пацієнти, кажуть, краще під словом реорганізація, міська влада подумала про ремонт будівлі, які більше 60 років. Тут через солідний вік навіть неозброєним оком можна побачити аварійні стіни та дах, які потребують негайної реконструкції. А тим часом у Мукачеві оголосили про старт будівництва нового центру надання адмінпослуг. Вже отримано позитивний висновок ДП «Укрдержбудекспертиза». Проектно-кошторисної документації, реконструкція існуючих приміщень, адміністративної будівлі під ЦНАП по площі Духновича 2, що в Мукачеві. Про це повідомили на офіційному сайті міської ради. Загальна площа новобудови – 1634 метрів квадратних, площа реконструкції – 308 метрів квадратних. У новій будівлі працюватиме офіс міграційної служби, рецепція, зал очікування, санвузли. Також тут планують облаштувати зал урочистих подій РАЦУ, працюватимуть служби Держгеокадастру та МРЕВ. Тут мукачівцям пропонуватимуть весь комплекс послуг, оформити документи на житло, землю, внутрішній та закордонний, паспорти, права водія та ряд інших сервісів. Ця процедура експертизи обійшлася міському бюджету в 100 тисяч гривень. Для початку проведення будівельних робіт виділили 2 мільйони 700 тисяч гривень. Повна сума, яка передбачена на першому етапі, складає понад 10 мільйонів, але це сума, яка буде коректуватися в процесі виконання будівельних робіт. Нагадаю, на одній з попередніх сесій депутати міської ради з'ясовували, на яких умовах будуть використовувати після відкриття ЦНАПу будівлі, якими зараз користуються Мукачівський РАЦ, міграційна служба, Центр Держгеокадастру та МРЕМ. У чию власність перейдуть ці приміщення, так само задавали питання представникам міської влади. Тоді депутати отримали відповідь, що подальші дії зі спорудами, що вивільняться, також питання приватизації відбуватимуться за погодженням депутатського корпусу. Тож, як то кажуть, побачимо. Ну і наразі будуть визначати підрядника робіт через публічні закупівлі, і вже після цього розпочнеться зведення будівлі. Нагадаю, платникам податків Мукачева першочерговий етап будівництва обійдеться щонайменше в 10 мільйонів гривень. Ну, я нагадаю, що у нас на каналі працює пряма телефонна лінія за номером 067 311 72 77, куди ви можете звернутися в разі, якщо не можете дати собі ради з чиновниками чи хочете розповісти про корупційні схеми та правопорушення. Так зробила й жителька одного із міжгірських сіл, яка живе біля Пелорами. Каже, все б нічого, але дихати вони просто не можуть, скаржиться на шум та проблеми зі здоров'ям. Що призвело до цієї ситуації та чи можуть вирішити питання місцеві органи самоврядування, Артур Іванчо розкаже більше. Важко дихати, не можна провітрити кімнату, вивісити білизну, різне одяг чистий не можна, тому що його знову треба стирати. За 20 метрів від їхньої хати розташована пелорама, цілодобова робота якої заважає спати та дихати. Власники пелорами на компромісити не хочуть, каже пані Наталія. Зверталися й неодноразово, говорили по-людськи, вирішити хотіли проблему, чисто людським способом. Що давайте, у нас є 7-річна дитина, яка не досипає, в якої алергія, зараз важко дихати, і так ми з Мукачева не вибиралися з дитячої лікарні. Пані Наталія каже, всі ділянки на цій вулиці роздали людям під будівництво. Пелорама ще тоді так активно не працювала. Зверталися і в сільську раду, щоб допомогли розібратись у ситуації. Але чомусь це питання на сесії проігнорували, зазначає жителька. З її слів, сільський голова порадив їм запросити спеціальну комісію, яка б дала точний висновок про шкідливість проживання біля пелорами. Була складена комісія із 4 чоловік, в тому числі сільський наш депутат нашої вулиці. Але ми як дивилися по інтернету, що там, якщо вітер віє, то 15 вже є того шуму. Та це не всі проблеми. Пані Наталія каже, що техніка в домі виходить з ладу, адже пелорама підключена через сільський трансформатор. Ми в першу чергу ми звернулися у наш РЕМ, міжгірський РЕМ, тому що дуже сильно виходить побутова техніка з ладу. За неї ніхто не відповідає, нам ніхто її не купує. Зверталися і на по сьогодні була у нас колективне звернення усіх цих громадян, тому що то був теж колгоспний трансформатор. Він знаходиться, ця лінія знаходиться на ньому. Вся вони підключені на сільському трансформаторі. Неодноразово були і погрози, зазначає місцева жителька. Все реєстрували в дільничного інспектора. Ми це все сказали нашому участковому, але це все змовчали. Сказали, що були зроблені профілактичну роботу, було з ними проведено. І погрожували мені, я працівник нашої Річківської загальноосвітньої школи, мені погрожували теж роботою, що ти маєш роботу, мовчи,
бо треба другим робити. Я кажу, робіть так, бо було добре всім, якось піднімайте трубу. Спочатку ми домовлялися, щоб підняти трубу, але вони не підняли трубу. Казали, що заказують з Києва, але до сьогоднішнього часу вже 2 роки зараз труби нема. Огорожі нема. Зробили, коли хотіла вийти шум заміряти, шум санепідемстанція. Вони принесли теж прилад такої давності, що він навіть стрілочка не колихнулася. Ми вирішили зустрітися з сільським головою, але не вдалося. У п'ятницю в робочий час сільрада зачинена. Довелося записувати коментар телефоном. Вона фактично використовувалася для виробничої діяльності, тобто лісопереробки, коли ще і за часів колишнього КСП «Плет», тобто з 80-х років минулого століття. І громадяни, які будували той будинок в той час, вони прекрасно розуміли, що вони будують цей будинок поблизу лісопереробного підприємства. Но з того часу ясно, що законодавчі норми суттєво помінялися, є відповідні норми, де передбачено відстань житлового будинку від таких лісопереробних підприємств. Пан Василь стверджує, що землю під будівництво отримали в 90-ті, і організації, які робили план під будівництво, знали, що за 20 метрів від ділянки працює пелорама. На той час це була колгоспна ділянка. В той час вже закони, котрі були прийняті Союзом, не діяли, а нові ще не були прийняті. Тобто, виходить, така прогалина. Тепер, коли вже вступили в нову конкретно земельний кодекс, то далі, там є певна дістань передбачена. Але що зробити зараз, будинок ніхто не перенесе, так само пелораму ніхто не перенес. Василь Бігар каже, дійсно, були звернення від громадян, які проживають біля пелорами, але проблема тільки в колишньому законодавстві. Неодноразово по цьому питанню приїжджали різні комісії, однак якихось конкретних фактів порушення чинного законодавства вони не встановили. Також для того, щоб провести об'єктивний розгляд даного питання, ми зверталися до скаржників про необхідність нам представлення для об'єктивного розгляду питання це декларацію про готовність свого житлового будинку до експлуатації або акт вводу експлуатації будинку. Значить, на даний час громадяни такі документи нас на сільську раду не пред'явили. До того ж, сільський голова зазначає, що це підприємство сплачує податки і кошти йдуть на район та село. Фактично, моя думка така, як сільського голови та більшості депутатів, що тих людей, котрі хочуть працювати на законних підставах і робити їх, потрібно підтримувати. Також ми звернулися до голови Асоціації підприємців лісозаготівельної та деревообробної галузі Міжгір'я. Каже, що пелорама працювала ще задовго до роздачі землі під забудову селянам. Дана пелорама була створена ще за радянських часів. Територія і сама пелорама були побудовані, ще раз звертаюся до того, за радянських часів. Потім та пелорама довший час не працювала. Сьогоднішній день приїхала людина з Чехії, відновила там роботу. І наскільки я володію ситуацією, там постійно виражає недовольство лише одна сім'я. Зазначає голова асоціації, що чоловік пані Наталії колись працював на цій пелорамі і був звільнений. Але який би конфлікт не був, за документами то була промислова зона. Чому віддали цю територію під забудову – питання тільки до сільради. То була промислова зона. Там так близько, як вони побудували хату, неможливо було будувати, але їм дозволили, побудували. На сьогоднішній день треба якось ті питання врегулювати. Чи ставити паркан, чи піднімати трубу, то вже вони собі мають вирішувати. Вихід із ситуації досить простий, зазначає жителька. Достатньо того, щоб влада на місцевому і районному рівні звернула на неї увагу, і тоді в найкоротші терміни врегулює це питання. 20 метрів від житлового будинку немає такої бути. Тому не мусили давати, могли нам дати 300 метрів, могли це лишити як в запасі для села цю землю. Ну, а Державна екологічна інспекція оштрафувала десятки закарпатських державних службовців за сміття. Поплатилися за неприбраний непотріб голови Перечинської, Великоберезнянської, Тячівської, Міжгірської, Берегівської та Виноградівської, Мукачівської, Воловецької, Іршадської і Свалявської райдержадміністрацій. Окремо штрафували і сільських голів. Більше про результати перевірки та про те, чи дієвий метод батога і пряника у сміттєвому питанні, Алла Легеза розкаже більше.
На 6715 гривень екологи оштрафували 17 посадовців Закарпаття за сміття. З 1 березня екоінспекція провела більше 40 позапланових перевірок у населених пунктах краю. Перевіряли райдержадміністрації, міські, селищні та сільські ради. За результатами багатьох голів РДА притягнули до адмінвідповідальності та виписали їм штрафи на загальну суму 3315 гривень. Ще настільки ж оштрафували 11 голів сільрад за порушення благоустрою у населених пунктах. Акти перевірки з приписами вручили в тому числі і Іршавській райдержадміністрації. Були поставлені задачі для того, щоб з фотофіксації, де були проблемні міста, скажімо так, виявлені, і поставлена задача мені, як голові райдержадміністрації, для того, щоб ми тут довели, як говориться, порядок. Після цього були проведені ряд, скажімо так, у нас об'явлен місячник благоустрою. Під час місячника благоустрою держслужбовці Іршавщини назбирали 200 мішків побутових відходів. Прибрали і кілька стихійних сміттєзвалищ у селах. Варто додати, що в районі є полігон. Організований тут і централізований вивіз непотребу. Деякі люди нарікають, що не систематично. Рідше, як раз у місяць. Все нормально, все на вищому рівні. Ну, машина їздить постійно, я не знаю, як правильно називається, пресує там. Все нормально, порядок. Загалом централізованим вивозом сміття охоплено близько 78% населених пунктів Закарпаття. Тобто добра п'ята частина населення викидає непотріб просто на вулицю. На відміну від деяких областей та районів Закарпатської області, на Іршавщині є куди звозити сміття. На землях, що відносяться до Дубрівської сільської ради, розміщене сміттєзвалище, куди звозять непотріб із усього району. Кілька років тому на території Дубрівської сільської ради облаштували сміттєзвалище. 15 гектарів землі відвели для нього. Сьогодні цю територію орендує підприємство «Екоір». За словами дубрівського голови, місцеві жителі не нарікають на розташування в їх селі полігону для відходів. Від цього їх населений пункт тільки виграє, адже це непогані надходження до місцевого бюджету. Проєкту «Екоір» нам на сьогоднішній день сплачує 60 тисяч гривень на рік. Це дуже хороші гроші, я вам скажу. Перед тим у нас було комунальне підприємство Іршавське, яке нам платило 3,5 тисячі гривень на місяць. Більше 25 населених пунктів Іршавщини із 46 співпрацюють із фірмою «Екоір». Це переважно села, наближені до районного центру. На окраїнах же або не вивозять сміття взагалі, або забирають його спеціалізовані компанії з інших районів. Є у нас села, де є 90% догорів, а є у нас села, де є 30%. Станом на сьогоднішній день є у нас близько 8 тисяч договорів в Іршавському районі, де ми працюємо, звозимо весь комунальне сміття іде сюди до нас. Ми його звозимо, ми його тут сортуємо в ручному режимі. Є така фірма «Карпати ЛТД» з Мукачева, яка забирає вторинну сировину. І решта складуємо. На 5 гектарах відведеної землі розвантажують сміття, решта 10 поки пустують. Згідно із проєктом, фірма може обслуговувати до 30 тисяч дворогосподарств. Тож товариство спроможне охопити ще кілька сіл. Хоча із деякими населеними пунктами, ймовірно, співпраця завершиться, адже загалом більше 2,5 тисяч родин не платять за вивіз сміття. Вартість послуги, до слова, 12 гривень 60 копійок з однієї людини. У нас іде ціна на одного людину, на дві і на три максимум, три людини. То решта ми вже якби пускаємо під цифру трьох людей. Невдовзі товариство планує не тільки вивозити з району непотрібне звалище, а й сортувати його. Цього року на полігоні мають запустити сміттєсортувальну лінію. Відповідний проект у столиці вже виготовили, каже дубрівський сільський голова. Тож, ймовірно, невдовзі на смітті будуть заробляти. А поки більшість чиновників тільки платять штрафи за те, що не знають, куди подіти відходи і залишають їх просто неба. Тим часом у Хуському районі шукають альтернативу традиційній електроенергії і, кажуть, намагаються використовувати енергію сонця, адже так ефективніше та дешевше. Є тут і населені пункти, де вже кілька років поспіль, навіть вночі, вулиці освітлюють за допомогою сонячної енергії. Наскільки це вигідно як для громад, так і для кожного з пересічних жителів, з'ясовували мої колеги. Видобуток енергії з альтернативних джерел стає все популярнішим. Один з найдоступніших та найекологічніших способів встановлення сонячних батарей. Перше цей вид енергії використали в кінці 19 століття у США. Сонячна батарея живила американський супутник Венгард. Нині ж світовим лідером з використання таких установок є Китай, де сонячні колекторні нагрівачі займають 80% ринку. Власне, наша держава має великі перспективи у видобуванні енергії з альтернативних джерел, адже усе, що необхідно, сонячні промені, які у
нас є у будь-яку пору року. На Закарпатті ж альтернативна енергетика тільки на старті. До прикладу, у Хуському районі все почалося у Велятині. Тут центральні вулиці освітлюють енергією сонця. Проект по впровадженню вуличного освітлення на сонячних батареях реалізували кілька років тому. Доти вулиці не освітлювалися взагалі. У 2014 році, в листопаді місяці, Велятинська сільська рада разом з громадською організацією «Велятино наш дім» вступили у проєкт ПРООН. Це другий етап, місцевий розвиток орієнтований на громаду. І саме з 2013 року до вересня 2014 року тривала підготовка, і 1 вересня 2014 року було вже освітлено, початок освітлення вулиць, центральних вулиць села, саме з сонячними батареями. Місцеві проявили активність у долученні до спільних дій, а підрядники встановили інноваційне жителями освітлення вулиць. Для цього задіяли системи електрогенерування енергії, її накопичення в акумуляторі і освітлені за допомогою 24 світлодіодних світильників. Перевага в чому? Економія. Економія коштів. Не виходить із ладу, можна сказати, які... Вже за три роки, я кажу, деякі в нас що вийшли з ладу, що так. А другі практично постійно як налаштовані були, включаються у відповідний час, у темну пору і виключаються. Проєкт був співфінансований ПРООН, це 160 тисяч коштів Європейського Союзу, і вартість всього проєкту 281 тисяча. Є економія, немає щомісячної сплати для електроенергії, це дуже великий плюс. Але, звичайно, є мінуси. Як показала практика, часто у похмуру погоду батареї не отримували потрібного заряду. Відтак на всю ніч його не вистачало, і лампи у світильниках просто-напросто гасли. Аби ліквідувати проблему, що виникла під час експлуатації світильників на сонячних батареях, у селі наразі встановлюють паралельно й звичайні електричні. Однак переваги сонячних наразі є, і вони таки перевищують недоліки, кажуть на селі. Плюс це привабливі села, ми туристичне село, багато людей приїжджає з різних областей України, з-за кордону. Це дійсно одна із таких родзинок села. Сонце як джерело енергії використовують і у Нижньому селищі. Зокрема, один із місцевих жителів нещодавно почав перетворювати сонячну енергію на електричну. Буквально три дні як використовую. Спонукало те, що ми колись обговорювали з своїми колегами, друзями, що як зробити громаду максимально незалежною енергетично. Зокрема, Львівська область, вона набагато прогресивніша в даному плані. І коли приїжджали наші знайомі в Закарпаття, то завжди було питання, чому ви не користуєте енергію сонця, котрого в Закарпатській області є набагато більше, ніж, зокрема, в інших областях України. У результаті ж місцеві перейшли від слів до справ. І пан Михайло на даху свого будинку встановив сонячні батареї, а відтак створив власну міні-електростанцію. Вона дозволить йому не тільки заощадити кошти, як споживача, а й заробити їх по так званому наразі діючому зеленому тарифу. Вигідно в економічному плані, що можна продавати електроенергію за ціну, яка є більш вигідною, як ви купляєте її. До слова, наразі кожна приватна особа може встановити у себе вдома мінімум 10-кіловатну або максимум 30-кіловатну електростанцію, так як це не вважається промисловим виробництвом. Таким чином може виробляти електроенергію за допомогою сонця задля власної вигоди. Ця електроенергія йде в мережу. Лише розрахунок робиться, тоді є лічильник, який рахує, скільки ви спожили і скільки віддали в мережу, і за різницею ви отримуєте оплату. Скільки вдасться зекономити, яким буде заробіток, поки підрахувати чоловік не береться, це покаже час. Тим більше він перший на селі, який взявся за цю справу. Ця установка дає при такій пасмурній погоді, вона дає 1 кВт, 1,1 кВт дає на годину. Якщо говорити про сам механізм, як сонячна енергія перетворюється на електричну, то батареї на крівлі приймають енергію сонця. Потім постійний струм через інвектори, а їх у пана Михайла 3, переробляється на змінний струм у 50 Гц. Безперечно, що одним із питань економічної незалежності громади – це є енергетична незалежність. У нас є пораховано чітко, скільки електроенергії, газу
потрібно для повного функціонування школи, дитячого садочка, церкви, інших установ. Знаємо, скільки приблизно користується населення нижнього селища. Це пов'язано із стратегічним плануванням розвитку громади і села, зокрема. Якщо нам вдасться отримати кредит, пільговий кредит від наших партнерів німецьких, то і таких станцій, ну, дуже вірю, що буде більше. І плюс ми ведемо переговори щодо функціонування або встановлення біогазової установки. Продовжуючи тему безпосередньо, що стосується зеленого тарифу, то на офіційному сайті Закарпаття Обленерго є рекомендації для побутових споживачів, які хочуть встановити сонячні панелі та отримати зелений тариф. Варто знати, що зелений тариф надається виключно у тих випадках, коли приватне домогосподарство має декларацію про введення в експлуатацію. Звісно, встановлення сонячних батарей вдома – задоволення не з дешевих. До прикладу, 10-кіловатного орієнтовно наразі 36 тисяч доларів. Однак це того вартує, адже невдовзі затрати окупляться, а за ними – заробіток. Єдине, що там затратне, це треба поставити, закупити ці сонячні батареї, і через декілька років вони, чоловік буде користуватися енергією безкоштовно. Щодо району у цілому, то дійсно за альтернативною енергетикою майбутнє. Бачите, які дорогі енергоносії, а сонячна енергія, вона фактично безкоштовна, лише що потрібно потратити кошти на встановлення цих сонячних батарей. Я думаю, що за цим майбутнє. Навіть є в нас сільські ради, які вже у своїх генеральних планах закладують, так скажем, індустріальні парки, де би можна поставити цілі станції цих сонячних батарей. Як приклад, наскільки мені відомо, Рокосово має таке бачення поставити, і ще деякі села. Тож на цьому не ставимо крапку. На Хущині альтернативна енергетика тільки стартувала. В продовження теми збереження природи. Побачити повний цикл вирощування майбутнього лісу від насінини до трирічного саджанця і аж до його висадки вже безпосередньо в лісах мали нагоду журналісти нашого каналу. Що роблять лісівники для збереження лісових багатств краю та скільки дерев цього року висадили в рамках акції «Майбутнє лісу»? В твоїх руках Світлана Комліва знає більше. Скільки саджанців підростає на цій ділянці, звичайній людині уявити досить важко. От працівники лісгоспів знають добре. Лісовий розсадник – це такі собі ясла головних лісоутворюючих порід. В цьому питомнику усього нараховується біля 1 300 000 саджанців різних. Це смерека, звичайно, бук, явір, клен, ялиця біла, кедр європейський. І тепер цього року ми тут посадили перший раз, що в цьому питомнику не росла туя. Три види туї – ялиця біла для озеленення і червоний дуб, і звичайний дуб. Десь насіння ще навіть не проросло. На інших ділянках саджанці вже майже готові до переселення. Від насінини до трирічного саджанця. Саме на цій ділянці площею понад 1 гектар вирощують майбутній лісопосадковий матеріал. Ось ця смерека, приміром, вже наступного року оселиться у місцевих лісах. Маленькі деревцята, так само як діти, потребують постійного догляду. Підживлення ґрунту, прополка. Роботи в розсаднику вистачає завжди. Окрім лісівників, працюють тут і сезонні робітники. В лісгоспі добре розуміють, щоб ліс у майбутньому був міцним та здоровим, такими ж мають бути і саджанці. Знаходиться на повному метрі, в одному знаходяться смереки, де до 18-20 штук саджанців, смереки. Потім ми, як ми її викопуємо, потім ми її ще пересортуємо. І школка залишається маленька, яка не має стандартний розмір, то ми її опять зашкульковуємо тут у питомнику, і вона ще рік доростає, а потім на другий рік вже викопуємо і вже її перевозимо в ліс для посадки лісу. Побачити в розсаднику можна і дійсно унікальну породу дерев – кедр європейський. Його насіння проростає протягом 3 років. Цих дерев на Україні не так багато, і вони знаходяться під охороною. Чим ця порода цікава, у Закарпатті, у природньому середовищі кедр зростає тільки на території Кедринського Плацького лісництва. Унікальна у всіх відношеннях порода, ну, порода-інтродуцент, вона не від нас. Це перше питання. Друге, ця порода у природньому середовищі росте на великих висотах, на 1200 метрів над рівнем моря. Порода дуже вибаглива, вона росте на скелях, вона хоч де рости не буде. Так само, як саджанцям, велику увагу лісівники приділяють і самому насінню. Його отримують з шишок, які збирають зазвичай восени-взимку, залежно від породи дерева. Прямо з-під порід дерев, яке збирається, сюди закладається для того, щоб висушити його і привести до тої готовності, щоб з нього можна вибивати насіння. На дерев'яних стелажах шишки сушать. Відповідну температуру тут підтримують за допомогою печі. Далі на них чекає наступна процедура. Це називається вертушка, у яку закладаються шишки для того, щоб вибити з них насіння. Закладаються як смерикові,
так і кедрові, так і різних порід, для того, щоб вибити отак. Заклали туди, крутимо і вибиваємо насіння. Насіння падає у тазик. Зберігати насіння також потрібно відповідно до певних норм та стандартів. Потім зважуємо по кількості, щоб чітко знати, скільки у нас є продукції. Засипаємо у скляничні бутлі, закриваємо, щоб не поступила влага до насіння. Тисяча насінин ялини важить всього лише 5 грамів, та через роки вони перетворяться на майбутній ліс. Цьому передує щоденна та клопітка праця лісівників. Це люди, які постійно працюють в лісі, які створюють красиві Карпати, щоб вони були зеленими. І я думаю, що є що показати, і треба, щоб громадськість знала, що є робота, і ліс не тільки рубають, а як він народжується – від насінини до рубки. Заохочують працівники лісгоспів до робіти з відновлення лісів і підростаюче покоління. Учнівська молодь залюбки бере участь у різноманітних акціях. Одна з них – майбутнє лісу у твоїх руках. Тим, що там чисте повітря, там ще багато є тварин. Подобається допомагати лісові, дуже подобається тут саджати, тому що потім добре приходити в ліс і проводити тут багато часу. Мені подобається ліс, тут повно дерев, звірят. І мені теж він подобається, бо тут свіже повітря, тут можна відпочивати. 5000 саджанців на гектар. Така кількість дерев на одиницю площі оптимальна. От породи обирають відповідно до проєкту майбутньої лісопосадки, який затверджують науковці. Урочище Сурдук на території Кедринського лісництва цьогоріч для заліснення також обрали не випадково. На цій всій площі, що ви бачите, є частина ділянок головного користування і частина суцільно-санітарних рубок, які були пошкоджені внаслідок вітрів і внаслідок техногенних катастроф. Наприклад, знизився рівень ґрунтових вод і внаслідок цього почалося масове висихання ялини. Це є вологий буково-ялицевий суялинник, тип лісу, і відповідно до цього тут ми вводимо у насадження основні лісогосподарюючі породи, а саме ялина, це смерека карпатська, ялиця біла і бук-бук звичайний. З допомогою школярів лісівники зі своєю місією справились досить швидко. Діти ж, окрім задоволення, отримали ще й заохочення. Звичайно, не обійшлося без нагород, відзнак та медалей. Працівники лісництв переконані, ці діти будуть любити та берегти природу і цілком імовірно у дорослому віці оберуть професію лісівника. І на сам кінець вже традиційно про Закарпаття дивовижне. На Міжгірщині діє унікальний гейзер, побачити який можна раз на 2 години, кажуть, славиться він надзвичайною водою. Артур Іванович дочекався, поки зможе побачити диво природи, і ось що він розкаже про нього. Це село Вучково в Міжгірському районі. Розташований у Карпатських горах населений пункт має щонайменше 3 цікаві особливості, але спочатку трішки про саме село. На Міжгірщині серед чудової карпатської природи на висоті 359 метрів над рівнем моря розмістилося Вучково. Воно наче втиснуте поміж гірських хребтів. Перші згадки про нього датуються ще далеким 1548 роком, коли тут було тільки декілька десятків хат. Сьогодні ж це повноцінне гірське село з 9-річною та початковою школами, клубом, бібліотекою і кількома магазинами. Населений пункт навіть має свій герб, про який нам радо розповів художник-геральдист. Я спочатку не міг подумати, думав, що це за село таке, що собі може дозволити герб, тим більше не всі села мають таку історію. А коли я приїхав до Голосіївської ради, в саме село, і почав говорити, вона мені навела такі факти, що тут є інститут бджільництва імені Прокоповича, потім гейзер. Чоловік каже, на його думку, Вучково може стояти поряд з усіма відомими візитівками Міжгірського району – озером Синевир, реабілітаційним центром бурих ведмедів і, звичайно, з музеями Колочави. Одна з родзинок села – гейзер. Згідно наукових джерел, гейзер – це джерело, яке періодично викидає високо в повітря струмінь води і пари. Найвідоміші знаходяться в Ісландії, Росії, на Камчатці, Північній Америці, парк Єллоустон, Новій Зеландії, Японії та Китаї. Проте закарпатський гейзер – це зовсім не те, що ви собі уявляєте. Якщо не прикласти зараз зусилля, то воно може фактично, і знаєте, природа потребує також підтримки, і оновлюється вона тоді, коли люди допомагають. В цьому випадку, на мій здається, треба було б залучити якісь наукових працівників, які б могли б дослідити цей участочок гейзера.
Знаходиться гейзер в урочищі Петровець. Потрапити до нього можна, якщо йти від пам'ятника бджолі у напрямку довгої скелястої ущелини. Коли, за розповідями місцевих жителів, місцевий гейзер був природнім водограєм, що 4 рази на добу вистрілював потужним струменем води висотою 5-7 метрів. Тому краї гейзера сантиметрів на 30 були покриті соляними відкладеннями. Люди приходили і відламували собі шматки солі. Ну, туристи почали ходити в основному, відновлюються потихеньку. Ну так, дуже печальному состоянню, треба обновити, обкультурити файно. Про гейзер в селі Вучково, що на Закарпатті, майже нічого немає у пошуковику Google. З одного боку, це й не дивно. Природні фонтани характерні для місцевостей із активною вулканічною діяльністю, яких в Україні та й на Закарпатті, на щастя, ніде немає. Геологи взялися за встановлення відвідної споруди і, очевидно, щось порушили у структурі гейзера. Вода перестала бити і пішла через трубу, яку довели до потічка. Після розпаду СРСР будівництво санаторію металургійного комбінату зупинилося, і нині там залишився хіба що величезний фундамент і понівечений гейзер. А все почалося на початку 90-х, коли в село завітали геологи за завданням металургійного комбінату. Останні ж хотіли викупити цю територію і створити тут санаторій, тобто оздоровчий комплекс. Вода, очевидно, з гейзера мала йти сюди прямо на оздоровчі купелі. Гейзер міг би стати справжньою туристичною родзинкою Вучкового, але перетворилася на символ людської недбалості. Навіть тепер, коли гейзер понівечений, викид води справляє сильне враження. Це потрібно бачити на власні очі. Люди кажуть, що тепер струмінь води б'є кожні 20 хвилин. Раніше ж, як згадувалося, 4 рази на добу, причому настільки точно в один і той же час, що за цим годинник звіряли. Ми прочекали більш ніж 1.5 години і все-таки дочекалися. Вода почала бурлити та шипіти, повільно піднімаючись до гори. І ось він, довгоочікуваний момент. Однак один гейзер все-таки в Закарпатті є, і він знаходиться в селі Вучково. Зараз ви можете спостерігати явища, які відбуваються буквально кожні 2 години, і він піднімається вверх на 5 або 7 метрів. Шкода, звичайно, що з гейзером таке зробили, кажуть люди. Звичайно, він не такий, як найвідоміші в світі, які вистрілюють водою і на 100 метрів гору. Проте Вучківський має свою перевагу. Він наш, закарпатський. Зустріли ми і туристів зі Львова. Про гейзер вони також випадково дізнались від місцевих. Досить цікаво, бо, наскільки я знаю, це єдиний гейзер в Україні. Одна з наших дівчаток знала, що він тут є і підказала нам. Урочище Петровець дуже популярне серед місцевого люду, зокрема тому, що на іншому березі потічка 3 джерела мінеральної води, багатої залізом. Просимо місцевих показати і, звичайно, самі хочемо скуштувати, адже Закарпаття відоме своїми природніми мінеральними водами. Одно із міст теж таке, на Закарпатті дуже багато мінеральних джерел. Ну і тут у нас одно ж таке з міст. Тут у них є 3, навіть 4 мінеральні джерела і всі різні смаки води. Порівняти є з чим. Приємний смак, такий як дійсно. Я останній раз таку в Свалявському районі побував. Так. Йдемо до другого джерела, але знайти його без місцевих нам було б важко. Це дуже хороша мінеральна водичка. Угу. Це більш має такий виражений солений смак. Так, більш смак. Виражений солений смак. А ось третє джерело знаходиться не біля дерев, як зазвичай, а прямо біля річки. Третє джерело, яке відрізняється взагалі від цього. Від цих інших двох, яке тече прямо з-під гори так само. Це не це джерело, що йде з гейзера зараз, так? Ні. То вода стікати, туди стікати. Це з-під цієї гори прямо. Це багато місцевість на мінеральні води? Так, дуже багато. Воду ж із природнього фонтану не п'ють, оскільки вона занадто солона. Хоча, кажуть, дуже добре впливає на шлунок. Шкода, що на Закарпатті, де дуже багато природних чудес, якщо така дивовижна річ, як гейзер, залишається в нашому краї майже невідомим. І, як завжди, Закарпаття варте того, аби ним пишатися. Такою була підсумкова програма «7 днів» у першу неділю травня. В студії працювала Вікторія Росул. Знаходьте М-студіо в соцмережах, дзвоніть нам за номером 067-311-7277. Пишіть на електронну адресу news@mstudio.net.ua. Заходьте на наш оновлений сайт mstudio.net.ua. Побачимось, нехай все буде добре і не перемикайтеся.